Розділ 24. А по 5 днях прибув первосвященник Ананій з якимись старшими та з промовцем якимсь Тертилом, що перед намісником скаржилися на Павла. Коли ж він був покликаний, то Тертил оскаржати зачав, промовляючи: «Через тебе великий мир маємо ми, і для народу цього добрі речі впроваджено через дбайливість твою. Це ми завжди і скрізь визнаємо з подякою щирою, вседостойний наш Феліксе. Та щоб довго тебе не турбувати, то благаю тебе, щоб ти коротко вислухав нас зо своєї ласкавості. Ми переконались, що цей чоловік то зараза, і що він колотнечу викликує між усіма юдеями в цілому світі, і що він провідник Назарейської єресі. Він відважився навіть збезчестити храм, і його ми схопили були, і судити хотіли за нашим законом. Але Тисяцький Лісій прибув і з великим насильством видер його з наших рук, а його винувальникам звелів йти до тебе. Ти сам зможеш від нього, розпитавши, дізнатись про все, у чому його ми винуємо». Юдеї також прилучились до того, говорячи, що то так. І як намісник дав знака йому говорити, то Павло відповів: «Я знаю, що від літ багатьох ти суддя для народу цього, тому буду сміліш боронитись. Ти можеш довідатися, що нема більш 12 день, як прийшов я до Єрусалиму вклонитися, і вони ані в храмі, ані в синагогах, ні в місці мене не здибали, щоб я з ким сперечався або колотнечу в народі здіймав. І не можуть вони довести тобі того, у чому тепер оскаржають мене. Але признаюсь тобі, що в дорозі оцій, яку звуть вони єрессю, я Богові отців служу так, що вірую всьому, що в законі і в пророків написане. І маю надію я в Бозі, чого й самі вони сподіваються, що настане воскресення праведних і неправедних. І я пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне щодо Бога й людей. А по довгих роках я прибув, щоб подати моєму народові милостиню та приноси. Ось при цьому знайшли мене дехто з юдеїв азійських, очищено в храмі, а не з натовпом чи з колотнечею. Їм належало б ось перед тебе прибути й казати, коли мають вони що на мене. Або самі ці нехай скажуть, чи якусь неправду знайшли на мені, як я в Синедріоні стояв, крім отого єдиного виразу, що я його крикнув, стоячи серед них: «За воскресення мертвих приймаю від вас суд сьогодні». Але Фелікс, дуже добре дорогу цю знавши, відстрочив їм справу, говорячи: «Розсуджу вашу справу, коли Тисяцький Лісій прибуде». І він сотникові наказав сторожити Павла, але мати полегшу, і не боронити нікому з близьких його, щоб служили йому. А по декількох днях прийшов Фелікс із дружиною своєю Друзілою, що була юдеянка, і покликав Павла та слухав від нього про віру в Ісуса Христа. І як розповідав він про праведність і про здержливість та про майбутній суд, то Фелікса страх обгорнув, і він відповів: «Тепер іди собі, відповідного часу покличу тебе». Разом із тим і сподівався він, що дасть Павло гроші йому, тому й часто його прикликав і розмову з ним вів. Як минуло ж 2 роки, то Фелікс одержав наступника, Порція Феста. А Фелікс бажав догодити юдеям, і у в'язниці Павла залишив.